такое? Це? Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу. Плювалиська! Нащо ти приперлася у ліс? Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева. У лісі. Хаща за темною горою. Постер за ним. Я не вірю, що цей бебей повернувся з лісу без нічого. Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині? Пізнай мову вітру і дощу. Це трохи погрежля своєї музики. Хочу вкусу, наскільки це все нелегально! Літає зі мною! Смертний такий, як і всі інші. Він тебе зрадить. Це фантастика! То хлопчий з клас знайшов джерело життя. Є один єдиний спосіб зупинити цю навалу. Ударити першими! Рушай і не вертайся. Чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустила з тієї ж помилки, що і я. Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і людь.